Вітаю. В зоні АТО знову загинули українські бійці. В Росії засудили Сенцова і Кольченка. В Києві відкрився надсучасний дитячий садок. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Російський суд виніс вирок у справі кримчан Олега Сенцова та Олександра Кольченка. 39-річного українського режисера Сенцова засудили в сукупності до 20 років позбавлення волі. Кольченку суд дав 10 років в'язниці. Вислухавши вирок, вони заспівали наш гімн і вигукнули «Слава Україні». Деякі присутні у залі суду відповіли «Героям слава». Вирок може бути оскаржений впродовж 10 днів. За останню добу на фронті загинуло двоє українських військових і 9 отримали поранення. Про це на брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питання ТО Олександр Мотузяник. У штабі інформують, що путінські посіпаки дещо зменшили провокативні обстріли українських позицій. За традиційним сценарієм, бойовики кілька разів застосовували озброєння калібру понад 100 мм у темну пору доби. На Луганщині під мінометним вогнем злочинців опинився наш опорний пункт у селищі Щастя. Окрім того, зі стрілецької зброї бойовики обстрілювали населені пункти Луганське, Троїцьке, Санжарівку та Майорськ. За добу, що минуле, незаконні збройні формування 77 разів порушили режим припинення вогню. З 18-ї години і до півночі сили АТО у Красногорівці окупанти тричі обстрілювали зі 120-мм мінометів. А о 21-й годині по нашому опорному пункту в Опитному банформування били з танку, зенітної установки та стрілецької зброї. Крім того, продовжуючи підступну тактику ескалації конфлікту на Донбасі, з 18.30 і до 19.06 бойовики з мінометів калібру 120 мм вели вогонь по цивільних житлових будинках у селищі Красногорівка. У Києві біля дитячого майданчика хлопчик знайшов гранату. Про це сьогодні повідомили у головному управлінні столичної міліції. На місце події негайно прибули слідчі Дніпровського райуправління міліції та фахівці вибухотехніки. Вони оглянули і розрядили небезпечний предмет, корпус і запал, направлені на експертне дослідження, відкрите кримінальне провадження. Дитину, яка потерпіла під час вибуху у селищі Володарському та отримала серйозну травму ока, вже транспортували до лікарні Дніпропетровська. Про це повідомили у Міноборони. Ще одна дитина наразі перебуває на лікуванні у реанімаційному відділенні. За словами лікарів, усі поранені діти у важкому стані. Нагадаємо, напередодні у Донецькій області у селищі Володарське загинула 4-річна дитина, ще троє дітлахів ушпиталені з важкими травмами. Малюки гралися на вулиці і знайшли невідомий предмет, який раптово вибухнув. У Дніпровському районі сталося жорстоке вбивство. Чоловікові нанесли 18 ударів ножем. Тіло знайшли сьогодні близько 7 ранку на Росанівській набережній між житловим будинком і дитячим садочком. Як повідомляє обозріватель, загиблому приблизно 25 років. Наразі поліція опитує місцевих мешканців. За інформацією видання, у столиці збільшилися розбойні напади та пограбування. Чимало злочинів скоюють серед білого дня і застосуванням зброї. У Дарницькому районі відкрився новий дитячий садок номер 270. Надсучасний триповерховий дошкільний заклад, розрахований на 270 дітей. Крім просторих світлих групових кімнат для малечі, облаштовані спортзал, дослідницька лабораторія, музична кімната, басейн, конференц-зала, комп'ютерний клас, творча майстерня, а також кімнати інтелектуальних ігор та іноземної мови. Мер Києва Віталій Кличко особисто привітав батьків і дітей з відкриттям нового дитсадка і передав навчальному закладові комп'ютери. Загалом на будівництво нового дитсадка з міського бюджету виділили близько 51 мільйона гривень. Дитячий садок у нас є в місті Києві, в нашому районі. Ми розуміємо, що найголовніше, що у нас є, наші інвестиції – це наші діти. Ми інвестуємо в наших дітей. І тому вперше за багато років ми підняли інвестиції в освіту більш ніж двічі. В цьому році ми відкриваємо 2 дитячі садка, в наступному як мінімум 3. Ми плануємо все більше і більше інвестувати в освіту. До кінця року в столиці побільше червоно-білих пішохідних переходів. У Київавтодорі пояснили, що близько півсотні таких смуг нанесуть на аварійно небезпечних ділянках у місцях, де багато пішоходів і часто трапляються ДТП. Для облаштування нових зебр використовують двокомпонентний холодний пластик і пігмент червоного кольору, який дозволить привернути увагу водіїв до небезпечних дорожніх зон. Пластик робить такі переходи більш довговічними, крім того, вони помітніші увечері у порівнянні зі звичайними. 14 таких червоно-білих розмітів
будинок з'являться після капремонту на вулиці Братській, де інтенсивний рух пішоходів. На вулицях Ахматової, Староноводницькій, проспекті Григоренка такі смуги дорожники вже нанесли. На сегодняшний день устроено их порядка 10, то есть еще минимум 40 мы будем наносить. Мы посмотрим, вполне возможно получится и больше. Конечно, эта цифра незначительная. Имея на балансе Киевавтодора порядка 6 тысяч наземных нерегулируемых пешеходных переходов, цифра, конечно, небольшая. Но, повторюсь, нужно делать первый шаг и шаг за шагом эту работу просто внедрять. На Поштовій площі відкрили центральну частину пішохідної зони. Відтепер з Володимирського узвозу можна зручно пройти до набережної та річкового вокзалу. Посередині площі збудували фонтан, щоправда, він працює вечорами. Водограй має різнокольорову підсвітку та кілька режимів роботи. Навколо водойми встановили лавки. Для освітлення території використали ліхтарі з непрямим підсвічуванням. На площі поставили і дерева. Кілька десятків акацій у діжках розмістили біля фонтану. Втім, роботи на Поштовій ще триватимуть. Офіційний відкриття центральної пішохідної зони планують зробити на цьому або наступному тижні. Гарно, стало набагато краще. Є багато місць, де можна посидіти, провести час. В принципі, мені подобається. Добре, особливо фонтан. Сподобався. Дуже гарно, мені дуже подобається, як в європейських містах. Я просто живу в Варшаві, і там всюди отак от все біленьке, чистеньке, і деревця такі маленькі. Дуже гарно. Нам не потрібно гнати, як завжди, до того чи іншого дня. Будемо здавати тоді, коли вона буде готова. Сподіваюся, що зараз, на протязі одного чи двох тижнів, ми вже відкроємо пішохідну зону. А на Співочому полі триває 60-та ювілейна виставка квітів «Квітковий оберіг». Зеленбудівці створили композиції, які є частинами великого вінка оберега. До події запланована насичена програма заходів. 29-30 серпня, в день народження Співочого поля, розважальна програма для дітей і дорослих. Вперше показ мод до початку нового навчального року. 5-6 вересня – гастрономічне свято «День ковбасок» за участю відомих українських виробників м'ясної продукції. 12 вересня – День козака. У програмі «Великий козацький табір» – куліш, виступи майстрів бойового гопака. 13 вересня та 19 вересня – нові шоу програми «Золотої осені». 20 вересня – офіційне завершення ювілейної 60-ї виставки квітів і велике вечірнє шоу «Вогняне коло». Детальна інформація на офіційному сайті Співочого поля, адреса якого зараз на екрані. Після блоку новин дивіться програму «Громадська приймальня» з Лейлою Мамедовою. Лейло, радий тебе вітати, ти з'явилась. Отже, хто в тебе в гостях і про що будете говорити? Олекса, ну нікуди не зникала, але разом з тим. Ми продовжуємо. Буквально після новин спорту передамо слово ще нашим колегам, почуємо, що відбувається у світі спорту. І продовжуємо після того спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні в нас у студії буде Андрій Білозір, депутатська фракція «Удар Солідарність», заступник голови комісії з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. Андрій Білозір представляє 20-й округ в Деснянському районі. Традиційно вже як робимо два тижні. Першу частину ми поговоримо про вибори і про законодавчу систему. І у другій частині Андрій Білозір прозвітує про роботу, яка була зроблена на 20-му окрузі. Тому активно закликаю всіх телефонувати і ставити свої запитання. Дякую, Олексо. Дякую, Лейло. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний дивіться випуск о 17-й. А зараз спорт. Вітаю в ефірі новини спорту. Англійський «Евертон» вийшов з переговорного процесу щодо придбання Андрія Ярмоленка. За повідомленням Sky Sports, причина цьому – жорстка позиція київського «Динамо» щодо фінансових умов угоди. Певні пробуксовки з продажем Андрія Ярмоленка, на думку експертів, призведуть до логічного кроку з боку «Динамо» запропонувати гравцю поновити чинну угоду. Вона завершується влітку наступного року. Тоді Ярмоленко стане вільним агентом і зможе піти шляхом коноплянки, який безперешкодно змінив команду. Для тренеров лучше, чтобы Ермоленко оставался еще сезон хотя бы у нас в команде, потому что команда выступает в Лиге чемпионов. Ну, для игрока, для самого это тоже огромный вызов. И ему будет тоже как ступенька в его профессиональном росте. То есть на другом уровне попробовать свои силы, тоже огромный вызов. Может быть, и сейчас у него какое-то такое восхождение вверх, да, может быть, сейчас момент для него как раз и уйти.
Сьогодні у Львові «Шахтар» і «Рапід» визначать учасника групового турніру Ліги чемпіонів. Поки що після першого матчу перевага на боці гірників. Вони виграли у Відні 1-0. Кадрових проблем перед матчем відповіді «Шахтар» немає. Травмований лише Іван Ордець. Проте Тарас Степаненко, якому розбили голову у першому матчі, готовий грати. Усі гравці «Шахтаря» усвідомлюють важливість протистояння і готуються чітко виконати тренерський задум свого тренера. Мірчі Луческо. Досвід останнього може зіграти ключову роль у визначенні переможця пари. Усі матчі плей-офф схожі між собою. Грають дві команди, і кожна з них прагне подолати бар'єр кваліфікації. Попри те, що ми маємо перевагу, налаштовуємося на складний поєдинок. Суперник «Шахтаря» «Рапід» прибув до Львова у піднесеному настрої. У шостому турі чемпіонату Австрії віденці здобули переконливу перемогу над «Гродігом» 3-0. У цьому матчі Зоран Барішич надав можливість перепочити лідерам команди. Тепер усі разом вони спробують відквитати пропущений вдома гол і розвинути успіх. Ситуація вимагає від «Рапіда» проявляти активність в атаці. При цьому треба дбати про захист, аби не полегшувати завдання «Шахтарю». Тренер австрійців усвідомлює складні ситуації, але вірить у свою команду. «Шахтар», безумовно, є фаворитом. Наші шанси на успіх незначні. Але усе може помінятися. Для цього у нас є 90 хвилин матчу. Поки що на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».